когда страна узнает, куда мы идем, в каком направлении мы движемся, какие основополагающие моменты мы развиваем, в чем мы делаем ставку в экономике, в производстве и так далее, когда это уже будет понятно? Я постоянно намагаюсь про це говорити, я достатньо відкритий. Один із самих головних наших пріоритетів – розвиток національної економіки. Україна має бути сильною, економічно сильною країною. Насправді, нам потрібно змінити модель нашої економіки. І те, над чим ми сьогодні працюємо, і в 2016 році працювали, над тим, щоб відновити наш потенціал, в тому числі і в промисловості. Ми отримали по 2016 року 2,2% зростання ВВП. Для людей сьогодні відчути це зростання дуже і дуже важко. Але можливо сказати, що це зростання є дуже гарним фундаментом, на якому ми можемо побудувати абсолютно іншу якість життя. Мова йде про те, що ми можемо, як наслідок роботи економіки, змінити соціальну ситуацію в нашій країні. Нам потрібно провести справедливу пенсійну реформу в 2017 році, і ми до цього будемо готові. З одного боку, це буде реформа, яка побудує абсолютно справедливість в системі пенсійній. З іншого боку, ця система буде бездефіцитною. Сьогодні дефіцит пенсійного фонду – 141 мільярд гривень. Це колосальна непідйомна цифра. І ми маємо, план до 2024 року зробити повністю все, що необхідно для того, щоб цей дефіцит був мінімізований або доведений до нуля. Що це означає? Це означає, що сьогодні, провівши реформу, ми значно можемо підвищити пенсії. Я в це глибоко вірю, і ми це презентуємо. Але в перспективі ми зробимо все таким чином, щоб ця система була стійкою, щоб вона не була збитковою.